До дня вишиванки для глухонімих дітей у Чернівецькому обласному навчальному реабілітаційному центрі номер 1 провели змагання зі спортивного орієнтування. Організували спортивне свято факультет фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та об'єднання «Самопоміч». Діти виявились добре підготованими до змагань. Детальніше розповідає старший викладач факультету фізичної культури та здоров'я людини ЧНУ Андрій Слобожанінов. Спортивне орієнтування – це вид спорту, в якому учасники за допомогою карти та компаса дали дистанцію. Завдання полягає в тому, щоб за найкоротший відрізок часу знайти ряд позначених на карті і розташованих на місцевості контрольних пунктів. Були різні вікові групи – старші хлопці і старші дівчата, молодші хлопці, молодші дівчата – 12, 11, 10 клас, і потім 9 клас, а потім 8, 7, 6, 5, 4 клас – це молодша група. У цих номінаціях ми проводили сьогодні змагання. Значить, сьогодні змагання відбулися за вибором, тобто учасники долали сьогодні за довільним вибором дистанції. Всього було 12 контрольних пунктів. Мендрешора Петро займається в мене секцією. Я вже виконав перший дорослий розряд, приймав участь в чемпіонаті України. Також Калараш Ігор теж займається в секції спортивного орієнтування, теж значні здобутки. Вони всі їздили зі мною на чемпіонат України серед глухих спортсменів зі спортивного орієнтування. Також Горік Юрій, який теж саме тренується в мене, постійно приймає участь у змаганнях обласного і українського рівня. Якраз стоїть тут Мендрешора Петро, запросив сьогодні перше місце. Калараш Ігор, він вже закінчив цей навчальний заклад, але він сьогодні пробіг перше, але сьогодні поза конкурсом був, бо тільки учні цієї школи приймали участь. Горік Юрій посів друге місце і третє місце посів прізвище як? Плюс Артем. Окрім фізичного розвитку, спортивне орієнтування для глухонімих діток є важливим життєвим навиком, говорять педагоги. Вони орієнтуються в карті, вони орієнтуються в місцевості, а це дуже важливо для дітей, тим більше дітей з вадами слуху, які, наприклад, потрапляючи в якесь незнайоме місце, можуть подивитися на карту і визначити, де вони знаходяться. А маючи такі навики, їм це буде дуже легко. Шлях у великий спорт допоможуть відкрити для дітей з особливими потребами тренери та громадські діячі, говорить представник об'єднання «Самопоміч» Роман Скидан. Це дуже знаково, що розпочали ми шкільну програму саме з такої школи, оскільки дані дітки і учасники є дітьми інвалідами і найбільше потребують організації даних мероприємств. Хочу сказати, що пройшло на високому рівні дане спортивне свято і було пророчено до дня вишитої сорочки, що є дуже символічним. І хотілося б також сказати, що дійсно діти показали високий рівень. Багато хто брав участь в всеукраїнських змаганнях відповідно з даного виду спорту, спортивного орієнтування, і показав хороший результат. Хочу сказати, що діти не відступали і нічим не відрізнялися від звичайних дітей, які вчаться в гімназіях чи в школах звичайно. Наші тренера, ми так само будемо робити все для того, щоб дані дітки брали участь у всеукраїнських змаганнях і, можливо, представляли нашу Україну вже на міжнародній арені. Учасники змагань виглядали стомлено, але щасливо. Дітям пообіцяли продовжувати практику спортивних свят.